Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з огляду найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за останню добу. Із зони антитерористичної операції до України потрапляють сотні контрафактних товарів. Із цього приводу під час робочої поїздки президента України Петра Порошенка до Дніпропетровська відбулась нарада із питань координації зусиль у боротьбі зі злочинністю. Ми всі бачили, що фактично в системі правоохоронних органів був кинутий виклик. На Миколаївщині відбувається ряд перевірок ландшафтних та національних парків. Ми не ставимо питання до самого парку, ми ставимо питання до ефективності роботи керівництва. Сьогодні оперативники виявили машину із боєприпасами та патронами. Була обнаружена і з'ята, 6 гранат наступательного и оборонительного действия, а также патроны АК-47, 5,45 калибра. Під час робочої поїздки до Дніпропетровської області президент України Петро Порошенко провів нараду з керівниками правоохоронних органів Дніпропетровської, Донецької, Запорозької, Луганської, Миколаївської та Херсонської областей. Актуальне питання – координація зусиль у боротьбі із злочинністю, корупцією та контрабандою у цих регіонах країни, перепускний режим на межі з Кримом. Глава держави зазначив, що на сьогоднішній день ситуація у південно-східних областях залишається чи не основним фактором нестабільності у державі. Сусідство з територією, на якій вже більше року тривають бойові дії, впливає на виток у незаконний обіг чималої кількості вогнепальної зброї та боєприпасів. Такі дії покликані дестабілізувати політичну, соціально-політичну ситуацію, дестабілізувати криміногенну ситуацію в державі, поширити невдоволення діями владних структур і сформувати в громадян відчуття неспроможності силових підрозділів щодо наведення порядку, забезпечення надійного захисту конституційних прав і свобод громадян. Своєрідним індикатором, на думку президента, стали нещодавні події в Закарпатті. Ми всі бачили, що фактично в системі правоохоронних органів був кинутий виклик. І правоохоронна система цей виклик прийняти не змогла. Можу заявити, що я не задоволений ефективністю дій правоохоронних органів. Петро Порошенко наголосив на необхідності координувати всі дії щодо боротьби з контрабандою у південно-східному регіоні через антитерористичний центр при СБУ. Будуть створені мобільні групи у складі прикордонників, військових, правоохоронців, податківців та волонтерів. Глава держави пообіцяв тверду підтримку цій справі і запевнив, спільні дії будуть ефективними. Не раджу більше суватися в зеленку для того, щоб доставляти акцизні, цигарки, контрафактні на території України, горілку контрафактну, зброю, наркотики. Наші дії будуть і вже є дуже ефективні. Слід нагадати, що це вже друга за тиждень робоча поїздка президента України до регіонів. 15 липня Петро Порошенко відвідав Закарпаття, де змінив керівництво області, призначивши новим головою облдержадміністрації Геннадія Москаля. Олександр Молодцов, телевізійні новини Миколаївщини. Викриття лихварників та закриття незаконних АЗС, пошук злісних неплательників податків та аналіз роботи правоохоронних органів. Сьогодні голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Мєріков зустрівся із представниками громадських організацій, аби дізнатися про перебіг налагодження життя в області. Протягом 2015 року на території області було складено понад 150 адміністративних актів за фактом розробки кар'єрного піску. Стільки ж стосовно порушень правил продажу алкогольних напоїв та тютюну. Зафіксовано близько 100 випадків порушення правил продажу пального у місцях, не пристосованих для цього. Загалом із січня до липня цього року було складено та направлено до суду на 10% більше адміністративних та кримінальних проваджень, аніж за аналогічний період у 2014-му. І це ще не кінець. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Мєріков стверджує, що прагне допомогти миколаївцям вичистити від бруду абсолютно всі галузі. На черзі, до речі, медична сфера. Що стосується управління здравоохранения, направлено обращение и готовится сейчас конкурсный комитет по всем главврачам с
структурам, которые относятся непосредственно к облздраву. Представники ОБЕП під час доповіді зазначили, що працюють наповну. Проте активісти впевнені, цього замало. Незаконні АЗС продовжують працювати. Пункти прийому металобрухту міняють місця дислокації. Але хварників взагалі ніхто не ловить. А що для цього потрібно? Збільшити штат Міністерства внутрішніх справ чи, можливо, ще більша допомога громадськості? Якщо я виставлю кожного міліціонера, чи моє керівництво, дослухайте, щоб вони були сторожами, то хто буде тоді виявляти більш резонансні злочини? Які резонансні злочини? Які? Громадськість, як думаю? Які резонансні злочини? Я пропоную. Ну, жодних повідомлень на сайті МВС про будь-які резонансні вкрали велосипед. Знайшли кастрюлю, ну це смішно. Наступна зустріч із громадськістю голова Миколаївської облдержадміністрації проведе за 2 тижні. Саме тоді він звітуватиме за виконану міліцією роботу. Проте дав також ряд доручень і самим активістам. Минулого разу він просив скласти список та надати докази хабарництва у сфері медицини. Але цього не зробили. Саме тому наступна зустріч розпочнеться саме із представлення напрацювань активістів. Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Бійці батальйону «Миколаїв» патрульної служби міліції знову вирушили у зону проведення антитерористичної операції. Їх проводжали друзі, родичі та миколаївські патріоти. Восьмий раз особовий склад підрозділу охорони громадського порядку їде захищати батьківщину. Дехто зі спецпризначенців – не вперше. Проте є і ті, хто ще не мав бойового хрещення. Головне завдання батальйону – контроль за дотриманням правопорядку. Сергію, наприклад, вже довелося бувати в АТО, а тому знає, що на нього чекає. Завжди тяжко. Ну, стоїмо разом, стоїмо, як говорять, до останнього, тому що це наша країна. Серед проводжаючих Сергія – кохана дівчина і батько Микола Арсентійович. Чоловік намагається триматися, але хвилювання не приховати. Ну, а як же? Проводжати на війну – це тривожно. Вже швидше б це закінчилося, щоб діти були вдома. Хочеться. Ігор також не хвилюється. У зону антитерористичної операції їде вдруге. Каже, що пройшов спецпідготовку, тож знає, як діяти в екстремальних ситуаціях. Тактику нам проводили стрільби з пістолетів, з автоматів. Серед 30 бійців, які вирушили захищати кордон країни, є й одна жінка – фельдшер Валентина Кулішенко. У зону АТО вона вирушає в 6-й раз. Говорить, що вже нічого не боїться, адже під час служби бачила всяке. В той командировці прийшлося шити, і психологічна допомога, плюс терапевтична, хірургічна, ну, в общем, весь спектр медицини. Традиційно перед дорогою наших бійців благословляють на безпечну службу. Слава тобі! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Провести вояків приїхав і заступник начальника ОМВС України у Миколаївській області Валерій Коба. Він підкреслив, що головним завданням кожного із них є повернутися додому живими та неушкодженими. Хочеться їм пожелати одного – з честю винести ті іспитання, які випали на їх долю, не опозорити флаг Миколаївської області, флаг УМВД України в Миколаївській області і наш національний флаг, і повернутися додому живими і невредимими. Прощальні обійми та поцілунки, і автобус рушає. Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на вулиці генерала Карпенка оперативники знайшли бойові гранати та патрони. Подробиці дивіться у нашому наступному відеоматеріалі. О 12-й дня в чергову частину Заводського райвідділу міліції надійшов сигнал. Невідомий побачив боєприпаси в автівці іноземного виробництва. На місце події виїхала оперативно-слідча група. За словами оперативників, обстановка була такою, що довелося відселити людей від небезпечного місця, тому що міг статися вибух з радіусом дії 200 метрів. Взривотехніками була осмотрена ця машина. В ході осмотру було обнаружено і з'ято 6 гранат наступального і оборонительного дії, а також патрони АК-47 5,45 калібр. Дане все оружие, гранати і патрони знаходились в автомобілі, хазяїном якого є місцевий житель міста Миколаїв, 26 років.
Подальше розслідування інциденту проводитиметься заводським райвідділом міліції. За фактом події до єдиного реєстру досудових розслідувань внесена стаття 263, частина 1 – зберігання вогнепальної зброї. Зберігання вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві семирічна дівчинка мало не випала з балкону 8-го поверху. Дитина, яка залишилася вдома без нагляду батьків, вийшла на балкон і почала кликати маму. Злякавшись за малечу, сусіди зателефонували до служби порятунку 101. На місце події виїхав черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Було прийнято рішення встановити лестницю, видвижну лестницю, і поки сотрудники міліції відвлікають зі сторони під'їзду, сотрудник видвижної лестниці пробрався на 8-й етаж і обмежив доступ дівчинки на балкон. По автолестниці 3-ї частини піднявся в вікно 8-го етажа, проник в квартиру, после чего, успокоив ребенка, открыл дверь и передал ребенка в руки сотрудникам милиции. Коли рятувальники потрапили до квартири, були приголомшені побаченим. В приміщенні, де мешкає 5 дітей, панує страшне безлад та антисанітарія. На запитання, де знаходяться батьки, дівчинка розповіла, що мама на роботі, жінка працює на ринку. Сім'я неблагополучна, состоїть із 5 дітей, мать знаходилась на роботі, в квартирі умови для проживання нет. Рятувальники викликали на місце пригоди представників служби у справах дітей Заводського району. Ті, в свою чергу, розповіли, що до них неодноразово надходили скарги від сусідів на цю родину. Співробітники служби неодноразово виїжджали на виклики, але їм просто не відчиняли двері. Згодом, почувши про пригоду, додому прийшла мама дівчинки. Разом з дитиною їх відвезли до соціальної служби. Там із жінкою провели профілактичну роботу. Вияснені всі обстоятельства, як допущено було, що дитина залишився вдома. И будет в дальнейшем решаться вопрос о пребывании этого ребенка в семье, а также привлечение мамы к административной ответственности за невыполнение своих родительских обязанностей. Де надалі перебуватиме дитина, поки що вирішують. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Продовженням програми «Літня школа лідерства» у Миколаєві став семінар для молодіжних організацій «Європейська модель організаційних змін в громадському русі». За участі тренерів Валентини Бельського та Тараса Калити, він був спрямований на те, щоб допомогти студентам, молодим підприємцям, скоротити прірву між ідеями підприємців, бізнес-торговими ідеями та існуючою практикою підприємництва. Валентин Більський вважає, що дійсно успішних людей в країні всього 10%, а ті з них, хто хоче ділитися своїм досвідом і знаннями, всього 1%. Тому учасники семінару повинні прагнути того, щоб увійти в цей відсоток та стати господарями свого життя. Тренер підкреслює, що потрібно відійти від звинувачень на адресу влади, міста, країни і прийти до тих людей, які реально щось роблять. Сьогодні серед нас вже є активісти молодіжного общественного движения, ребята, которые смело заявляют о своей ответственности. Но сами они ничего не сделают. Без команды, без таких же энтузиастов, без таких же горячих людей, которые не боятся делать ошибки. Людина з багаторічним досвідом в галузі менеджменту, практик зі світовим ім'ям Тарас Калита, наголосив, що європейський досвід потрібно приймати і розповсюджувати. Йому приємно, що його ідеї, принципи і концепції знайшли відгук. Дехто говорив, що це йому вже зараз близько зрозуміло, але слухачі отримали підтвердження, додатковий стимул для того, щоб рухатися далі. Інші зазначили, що це звучить як фантастичні ідеї у час наших складних реалій. Тим не менш, у них виникало бажання мислити і шукати способи, як озвучені плани, реалізувати в своєму житті і роботі. Це питання, які обговорювалися, це питання видіння, цілі, мечти, це питання активності, рішення проблем, постійного пошуку пути, щоб краще досягати якісь цілі. Це питання власних талантів і їх розвиття. Це питання так створення сітей, привлечення партнерів, з якими можна краще досягати якихось цілей.
Багатьом студентам і бізнесменам-початківцям видались цікавими та корисними креативні теорії і нові погляди на менеджмент Тараса Калити. Тому в майбутньому вони обов'язково застосують методики експерта на практиці. Я дуже рада, що такі уважаемые люди приезжают к нам в город. Я очень рада, что у меня есть возможность пообщаться с ним, получить полезные навыки, информацию, которая, надеюсь, в дальнейшем поможет мне для ведения моей активной деятельности. Завершением летней школы лидерства станут стратегические сессии, которые пройдут на следующей неделе. Там также будут рассмотрены актуальные вопросы для города, для молодежи. Приглашаем всех желающих. Я думаю, что станет очень таким хорошим толчком для изменений в нашем городе, в частности, в молодежной политике. Семінар для молоді відбувся за підтримки народного депутата України Андрія Вадатурського та за участю Миколаївського клубу директорів. Загалом зустріч з активістами була максимально практичною і змістовною. Після виступів тренерів студенти провели коротку презентацію своїх ідей з наступним їх обговоренням та питаннями від експертів. Нові ідеї та пропозиції виявилися дуже цікавими і перспективними. Оксана Слуцька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські ландшафтні парки не закриють, а перевірки спрямовані лише на виявлення порушень їх керівниками. Про це говорили під час чергового засідання Ради із питань розвитку туризму та рекреаційно-культурної діяльності. Цьогоріч в області була створена спеціальна комісія із перевірки стану та дотримання правил у ландшафтних і національних парках Миколаївщини. За останні півтора роки до облдержадміністрації надійшло понад 300 скарг від жителів області на стан парків та неправомірні дії їх керівництва. Саме тому, аби заспокоїти громадськість та вирішити проблеми із порушеннями, було вирішено до складу робочої групи включити і представників ради. Сьогодні дуже важливо проаналізувати ефективну роботу. Ми говоримо парків, але ми розуміємо, що ми говоримо про саме керівництво. Да? Ми не ставимо питання до самого парку, ми ставимо питання до ефективності роботи керівництва. Тому в рамках тої робочої групи у мене є вже проєкт щодо складу робочої групи. За результатами засідання Ради було вирішено організувати повномасштабні перевірки матеріально-технічних баз парків та економічного обґрунтування витрат. Адже, за офіційними даними, зараз на Миколаївщині у кожному із таких проходять по 3-4 туристичні екскурсії на день, створені спеціальні велопробіги та організовані так звані фотополювання. Проте, як це працює на ділі, невідомо. За результатами перевірок будуть складені звіти, і вже вони слугуватимуть основою для продовження роботи. І якщо висновки будуть незадовільними, на їх основі складатимуть адміністративні акти та проведені перевірки вже за участі правоохоронних органів. Денис Іванов, Олег Хусаїнов, телевізійні новини Миколаївщини. Буккросінг, або простіше кажучи, обмін книжками прийшовся до душі миколаївцям. Особливою увагою користується поличка з казками, розмальовками і настільними іграми, яку нещодавно встановили у дитячому містечку Казка. З моменту відкриття на поличці буккросингу значно побільшало дитячих книжок. У вік шаленого розвитку цифрових технологій все ж так приємно потримати у руках продукт книговидавців і прочитати маличі казку під час відпочинку в дитячому містечку. Ця полочка з'явилася у нас буквально недавно, в понеділок. Благодаря стараниям нашего нового директора, вот такое новшество в нашем городке. Дети с радостью подходят, читают, листают. Уже некоторые взяли книжки домой, принесли обратно другие. Біля полиці постійно знаходяться юні читачі. Яскрава обгортка привертає увагу дітей. Хтось просто гортає сторінки, а є дітлахи, які занурюються у світ казкових пригод. Коли читаю, я люблю читати. Ця полочка для тих, хто любить читати, то приходить в сказку. Родители тоже просят им поставить такую полочку с литературой для них. Вони дуже заінтересовані. І якщо завдяки книжкам і людській уяві подумки можна поринути в казки, то в планетарії, який працює у дитячому містечку трохи більше півроку, можна зануритися у світ зірок. Тут знають усі таємниці планет, астероїдів та інших небесних тіл. Дітлахи й дорослі не пропускають сеанси кінопоказів під куполом. Ми зараз працюємо в тестовому режимі, тому планетарій працює не так, як він задумано. Мы работаем пятницу, субботу, воскресенье, пока в пятницу 2 часа, в субботу и воскресенье по 4 часа.
То есть у нас каждый час идет сеанс. Зірки здавна цікавили і приваблювали людство, тож тепер вони стали ближчими до нас. Ми називаємо тут голос «Пояс мастерів». Астероїди – це обломки кам'яних металів, вращаючись. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв складно уявити без яхт та відповідних змагань. На літній вікенд жителі міста спостерігали фінал перегонів під назвою «Кубок капітанів». Миколаївський кубок капітанів збирає усіх миколаївських яхтсменів. Багато років незмінним організатором змагань був покійний Анатолій Дегтяр. І зараз цю традицію продовжують. Для того, щоб це було більш наглядно, більш цікаво, ми зробили олімпійську дистанцію на акваторії обласного яхт-клубу. Особливість цього змагання від інших у тому, що вітрильником керують самі капітани суден. Головне правило – це участь в одиночку на цих крейсерських яхтах, в яких ходять в поход на дальнє плавання. Обычно екіпаж в цих яхтах 5-6 чоловік, у кого-то 4. Но именно в одиночку показывает мастерство капитана, который может себя раскрыть и показать, на что он способен. Цього року у Кубку капітанів змагалися 10 вітрильників. Ветер сильный был, поэтому многие яхты взяли рифы, то есть приспустили немного грот. Некоторые так боролись. Но, в принципе, я думаю, все довольны. Переможців поділили на 4 групи в залежності від класу яхти. А в категорії мінітоніків взагалі конкурентів не знайшлося. В нашій категорії хотілося б, щоб яхт було більше, щоб все-таки дух конкурентства все-таки присутствовал, но в нынешней гонке не набралось, не захотели, не набралось, не смогли яхт из нашего класса, поэтому как бы у меня конкурентов не было, автоматически получается занял первое место. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І це поки що вся інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. На все доброго та гарного завершення вечора. Нехай щастить!